Вітаю, і з вами я, Сергій Діденко. Це новини СТС. Головні теми середи 29 серпня вже готові розказати наші кореспонденти. І далі у програмі. Вирване волосся та синці. Мати знущається над своєю 8-річною дитиною. У Сумах депутати заборонили музику на літніх майданчиках. На головній площі міста провели танцювальний флешмоб. У Сумах 8-річна дівчинка терпить знущання від власної матері. Жінка б'є дитину по обличчю, не годує та тягає за волосся. Служба у справах дітей не реагує. Деталі цієї моторошної справи далі у сюжеті Анастасії Островкової. Це Пелагея Яківна. Єдине, задля чого вона живе, це 8-річна онука Поліна. Проте над дівчинкою знущається її ж власна мати. Донька Пелагеї – Надія. Бабуся із сльозами на очах згадує, що час від часу доводилось терпіти онуці від горя мами. Ноги держи її, по ліцу б'є, рукою одної держи, по ліцу. Це я вам ось перед Богом клянуся. Я ніколи не врала, я завжди в повір. А потім отак бере і вириває, вона ж кричить, вона мене толкне і все. І спад волоси жмутком вириває з корнями. Та побоїв зазнавала і старенька. Коли по спині в гор б'є, ще не так больно, а коли у грудь, то дуже больно. А потім теж западла так тягає, так же, як і дочку тягала. Пані Пелагея зізнається, що в пологовому будинку її донька відмовлялась від крихітки. Роздратування ж у бік дитини не минуло і коли та підросла. Ну я ж тебе ні разу ніколи не била. Ні одного не била. Що ж ти так б'єш? Хіба ж можна так дитинку по лицу? Собаку так не б'ють. Попри все, дитина тягнулась до матері, аби відчути ласку та любов. Пішла вон, тільки заходить туди, зразу пішла вон. Якщо вона не йде, починає до неї приставати, то тоді получить тільки так. Тоді я вже біжу спасати. Перегляд сімейних фото теж викликав шок. А навіщо робила операцію? Опухоль в желудці. Вона накричала собі так, що взагалі. Вона ж голодна була. Вона її не кормила і грудь прив'язала, а я то не знала. Довгий час Поліна проживала з бабусею, так як мати від'їжджала у Крим. Тепер вона повернулася та забрала дитину і разом із нею перебуває у двоюрідної сестри. Я кажу, чого ти? Їжджай сам. Я забираюсь, собираю вещи, я її забираю. Перший попавший інтернат, який пересікаю границю і здаю. Дебільний, вона дебіла. А я боялася, що вона забере. Понімаєте, забере і здай. І я все терпіла. Я не заявляла. Аби врятувати дівчинку від ймовірних подальших знущань, адміністрація школи, де навчалась Поліна, звернулась до поліції та служби у справах дітей. То же саме завідуюча больниці, третій, якій ребенок наблюдався. Тобто, то же саме, вона вказує, мать б'є ребенка, і ребенок теж це підтверджує. У квітні дитину забрали до центру психологічної реабілітації. Два дні тому віддали обидва рази за заявою самої ж матері. У письмових зверненнях жінка чітко підтверджує використання фізичної сили стосовно дитини. Розібратися у справі намагались і за допомогою поліції, і навіть суду. Ребенок говорить, що хоче бути з бабушкою. При мамі ребенок пытается уйти от ответа и говорит о том, что я люблю. Нет, она говорит, что я хочу быть и с той, и с той. Чому, попри свідчення бабусі, сусідів та школи, дитину повернули матері, служба у справах дітей повідомляє наступне. Є постанова Копаківського суду, де чітко написано, суд постановив закрити провадження у зв'язку з відсутністю доказів, що мати порушила статтю 173 частину 1 прим. 2. Відносно своєї дитини. А якщо такий момент, що вона сама написала заяву, що заберіть дитину в центр? Мама написала заяву у зв'язку з непорозумінням між нею, мамою, та її мамою, тобто між мамою та бабусею дитини. Аби почути іншу сторону, зв'язатися з мамою Поліни не вдалося. Ми ж спостерігатимемо за тим, як складеться подальша доля дитини. Анастасія Островкова, Олександр Сокол, новини СТС. Ями та відсутність асфальту. На вулиці Прокоф'єва вже декілька місяців перша смуга дороги без асфальтного покриття. Через це комунальний та приватний транспорт не під'їжджає до зупинки громадського транспорту, а після найменших дощів утворюються великі калюжі. Чи відремонтують дорогу біля кінцевої зупинки на Прокоф'єва, знають мої колеги.
На вулиці Прокоф'єва поблизу кінцевої зупинки замість трьох смуг на дорозі залишилося дві. Усе це через роботи комунальників, які ремонтували мережі та розрили частину дороги. Роботи виконували ще минулого року, проте й досі на цій ділянці асфальт відсутній. Это не только неудобно для водителя, это еще как минимум небезопасно, потому что если, например, у нас пройдет дождь или снег, то разрытая первая полоса, ее просто не будет заметно. Если какой-то водитель на скорости будет выполнять какие-то маневры, то это закончится очень печально. Місцеві запевняють, після дощу цю ділянку затоплює водою. Аби бодай якось перейти через дорогу, між тротуаром та пішохідним переходом люди поклали цеглини. Ті, хто чекають на зупинках громадський транспорт, вимушені виходити на дорогу. Адже тролейбуси та маршрутки зупиняються на другій смузі. Взагалі нереально під'їхати тролейбусу. Там знизу двигатель, він мокне і ударить когось током. Може убити повністю. Маршрутки теж так зупиняються, щоб людям хоч як-то можна було по якоїсь тропинці пройти туди. Во время дождей, осінню, весною, тут образуються огромні лужи, в яких зачастую люди оказуються навіть не по собственной волі. Приходиться їм плавати. От ці ями, чесно говоря, у мене легковий автомобіль, і я з великим трудом сюди як-то з'їжджаю і з великим трудом відсюди вибираюсь. Найбільш аварійною ділянкою місцеві вважають ось це перехрестя. Земля на першій смузі нижче рівня асфальту на другій. Через це тут чималі ями, які автівкам проїхати нелегко. Одні їдуть повільніше, а іншим доводиться буксувати, аби виїхати на асфальтне покриття. Машины, которые хотят повернуть, которые двигаются из центра и хотят повернуть на Криничную, они должны уступить дорогу тем водителям, которые едут от конечной Прокофьева, которые спустились с моста. Они должны этот маневр, естественно, выполнить быстро. Но быстро они его выполнить не могут. Почему? Потому что здесь яма. Ми звернулися до профільного чиновника, аби дізнатися, коли заасфальтують цю ділянку дороги. Сьогодні ми провели совещание з директором КП «Шлях Римбуд». И завтра планируется выставление бригады КП «Шахтинбуд» на восстановление асфальтного покрытия по улице Прокофьева. Чи виконають цю обіцянку, дізнаємося вже незабаром. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС. Мільйонна заборгованість міського водоканалу, проблема накопичення сміття біля багатоквартирних будинків та шум, який заважає сумчанам відпочивати у своїх домівках – такі топ-теми позачергової сесії міської ради. Як депутати планують вирішувати ці проблеми – дивіться далі. Сесія міської ради розпочалась з хвилини мовчання. 29 серпня – День пам'яті загиблих героїв в Іловайському котлі. Серед них були і наші сумчани. Депутати вшанували пам'ять загиблих бійців. Близько 40 сумчан брали участь у тому смертельному бою. Троє сумчан не повернулися з поля бою. Саме в цей день віддали своє життя за мир та спокій в Україні. Артем Кузяков, Олександр Глуходід, Олександр Самосадов. Окрім депутатів, на сесію прийшов і хокейний клуб «Сумчанка». Дівчата здобули першість на відбірковому олімпійському турнірі з хокею на траві серед жіночих команд. Їх привітали усім депутатським корпусом, подарували квіти і вручили грамоти. Хотілося б, щоб подарок був не тільки награда мені або нашій команді. Хотілося б, щоб всі сумчани змогли побачити на нашому новому стадіоні такого ж рівня змагання, повірте, що ми його заслужуємо. Потім одразу перейшли до роботи, як завжди розпочали з депутатських звернень. Одне з них стосувалося наболілої теми для сумчан – сміттєвого колапсу, яке заполонило місто. Міський голова ж запевнив, що його заступник зараз щоденно перевіряє роботу обслуговуючих організацій. Вже надані відповідні приписи, відповідні штрафи на організацію. Проте лише цим проблему не вирішити. Поруч із пустими баками дуже часто можемо спостерігати купи великогабаритного та будівельного сміття. Сьогодні саме будівельне, великогабаритне сміття є проблемою. Чому? Тому що немає спеціально облаштованих місць для цього. І зараз компанія «Мусон» закуповує 20 великогабаритних баків для будівельного сміття.
А ось куди дівати це сміття з баків далі – невідомо. Бо місць для зберігання чи сортування великогабариту просто немає. Невирішеною проблемою для Сум залишається і 60-мільйонна заборгованість комунального підприємства «Міськводоканал». Не владнавши проблему на місцевому рівні, директор Анатолій Сагач підготував звернення до президента України, Кабінету міністрів та НКРЕКП щодо виділення коштів із державного бюджету. У міському знайшли кошти лише на сплату заборгованості за електроенергію. Додаткові кошти вчора ми шукали до вечора, сиділи і знайшли ще мільйон для того, щоб саме зробити цю відповідну сплату. Але без державної підтримки щодо різниці в тарифах, погашення цієї різниці в тарифах, ми не вийдемо з ситуації, тому що у нас заборгованість, в принципі, з минулим роком десь біля 60 мільйонів. За звернення до найвищої гілки влади проголосували 29 за. Рішення прийнято. А ось наступне питання викликало чимало суперечок. До депутатського корпусу звернулась мешканка міста зі скаргою на постійний шум від літніх майданчиків. Дискотеки происходят практически круглосуточно. Если еще в ночное время можно вызвать милицию, они как-то могут приглушить их, притушить, то в дневное время, вечернее время, ежедневно, ежевечернее дискотеки даже с закрытыми окнами в квартирах невозможно находиться, не отдыхать, не работать, не учиться детям. И законодательно невозможно этот шум, ну, уровень шума проверить и привлечь к ответственности. Профільні спеціалісти близько 30 хвилин радились і потім оголосили своє рішення. Забезпечити встановлення повної заборони на роботу музичних ансамблів та використання музичної апаратури на відкритих літніх майданчиках ресторанного господарства. Крапка. Тобто заборонити повністю будь-яке звучання музики чи фонової. Взагалі не тихо, не... Так. Взагалі? Так. З першого разу проголосувати не вдалося, лише 16 за. Міський голова повторно поставив питання на голосування. 24 за, рішення прийнято. Дякую, шановні друзі. Ще нам з вами залишиться після 22-ї прийняти заборону по продажу алкогольних напоїв і буде все трошки краще. Це стосуватиметься лише тих майданчиків, які розташовані біля житлових будинків. Проте депутати лише підтримали петицію. Далі цим питанням займатиметься юридичний відділ. Як контролюватимуть це, поки що невідомо. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко, новини СТС. У Сумах, Чернігові та Харкові залишається аналогове телебачення. Таке рішення прийняли, адже ці області прикордонні. На Сумщині аналогові передавачі працюватимуть у Шостці, Охтирці, Тростянці, Білопіллі та обласному центрі. Всього в ефірі транслюватимуть 18 телеканалів. Аналогові передавачі продовжать роботу до кінця цього року. З 28 серпня розлучені мати або батько мають право вивозити дитину за кордон без згоди іншого з батьків. Це стосується тих мам або тат, які не сплачували аліменти протягом 4 місяців. Відтепер при виїзді за кордон їх думку не враховуватимуть. Також той, хто проживає з дитиною, може вивозити її за кордон строком до 1 місяця не лише на лікування, навчання і відпочинок, але й з метою її участі в змаганнях та конкурсах. Раніше для цього потрібно було отримувати нотаріальний дозвіл. А ось той, хто не сплачував аліменти без такого дозволу, виїхати не зможе. Сумській товарній біржі «Суми Промагробіржа» заборонили організовувати і проводити торги з використанням програмного забезпечення державного підприємства «Лісгосподарський інноваційно-аналітичний центр». Як вплинуло це на реалізацію деревини лісгоспами Сумщини – дивіться далі. Власники способу автоматизованого здійснення закупівлі і продажу товарів та послуг, який захищений патентом, в судовому порядку намагаються заборонити організацію проведення торгів для продажу деревини з використанням програмного забезпечення державного підприємства «Лісогосподарський інноваційно-аналітичний центр». На Сумщині заборона торкнулася сумської товарної біржі «Суми Агропромбіржа» та Тростянецького лісгоспу. Все через те, що судовою експертизою встановлено повну відповідність роботи майданчика державного підприємства «ЛІАЦ» ознакам запатентованої моделі, яка має власника. Ми проти категорично, щоб вони експлуатували цю систему. І не тільки тому, що вони є нарушителями авторського права, а ще й тому, що ідеологія цієї системи, вона, опять же, опрокидує ті параметри прозрачності і відкритості, які ми і декларували, і осуществляли на практиці.
У разі використання майданчика державного підприємства «ЛІАЦ» з державними лісгоспами для реалізації сировини, за словами власника патенту, величина збитків буде дорівнювати чистому доходу, який підприємство отримає від продажу деревини. Тому, порушуючи авторські права, лісгоспи беруть на себе ризики виплат можливих багатомільйонних компенсацій. І вони продовжують уперто користуватися цією площадкою, несмотря на наші письменні предупреждення. Дві ухвали суда, которая запрещает биржам, там целый перечень, в том числе и суммы агропромбиржи, эксплуатировать эту площадку. В Сумському обласному управлінні лісового і мисливського господарства ми дізналися, як наразі лісгоспи області організовують продаж деревини. Лісгосп вибирає біржу, яка створена законним чином і розташована на території Сумської області, і подає заявку в виді лотів і пропозицій. На цьому функція лісгоспу закінчується. Форма проведення, на якій площадці проводить, це вже є прерогатива біржі. З проханням прокоментувати, як вплинула заборона використовувати майданчик державного підприємства «ЛІАЦ» на можливість проводити торги, ми звернулися до керівництва Сумської товарної біржі. У Сумської товарної біржі немає ніяких проблем з проведенням щоквартальних аукціонів. Так же, як і немає проблем в проведенні лісгоспами, тому що те програмне забезпечення, яке використовує Сума агропромбіржа, ніяк не порушує рішення суду. Марина Пільтя, Єгор Криворучко, Володимир Волік, новини СТС. Місто Суми – центр донорства в Україні. 28 серпня представники Книги рекордів України зафіксували у Сумському обласному центрі служби крові рекорд з найбільшої кількості процедур здачі крові та її компонентів. В Україні середній показник становить 14 донацій, а в Сумах – 190. Тобто майже кожен п'ятий житель міста рятує життя наших співгромадян. Саме цей вражаючий результат і став приводом для фіксації національного рекорду України. Ми оголошуємо Суми як центр донорства і оголошуємо рекорд. Найбільша кількість донацій крові та її компонентів на тисячу населення. Організатор Сумський обласний центр служби крові за підтримки Сумської міської ради. І я дякую вам дуже, оголошую рекорд України, а також вручаю. Я, по-перше, хочу подякувати сьогодні всім сумчанам, всім, хто є небайдужим, хто приймає активну участь в здачі крові, тому що сьогодні саме компоненти крові потрібні для ліків, для того, щоб рятувати життя, і це дуже важливо. І я пишаюся, не тільки я думаю, що вся сумська громада пишається тим, що у нас є такий центр, який забезпечує, і я хочу подякувати колективу центру за його роботу, за ініціативу, який забезпечує саме збір крові, саме цю процедуру, саме те, що сьогодні наша медицина отримує такі необхідні компоненти крові. Ну, а перш за все, я ще раз дякую нашим дорогим сумчанам. І дякую сьогодні саме представникам національної спілки рекордів, тому що за те, що ви нас відмітили, і це нас спонукає, що в подальшому тільки збільшувати наші досягнення, як саме в цьому напрямку, так і в інших напрямках, що стосується роботи нашої громади. Лови момент. З таким закликом у Сумах звернулась молодь області до співгромадян, організувавши танцювальний флешмоб напередодні Дня знань. Чим дивували сумчан юні таланти – дивіться далі. У Сумах на площі Незалежності зібралися понад 130 дітей з усієї області, а також гості і жителі міста. Зараз почнеться танцювальне шоу. Масова постановка «Лови момент» присвячена останнім теплим дням літа і закликає дітей та молодь радіти кожному приємному моменту життя. Хочемо сказати про те, що треба жити зараз і тут, і саме ловити ці моменти, останні теплі такі дні перед 1 вереснем, тому що попереду важкий для дітей, мабуть, такий процес, вони навчаються, тому треба відпочивати. В хореографічній акції задіяні танцювальні колективи із Сум, Шостки, Ромнів, Ямполя та Конотопу. Діти і молодь віком від 6 до 19 років. Главная цель, я думаю, что это
показать, какая красивая наша страна, какие красивые дети, талантливые. Психологи стверджують, коли ми беремо участь у масових заходах, то стаємо частиною чогось спільного. Подібні заходи є засобами самовираження дітей, розвивають їх та готують до творчої продуктивної діяльності. Також це радісна подія, котра допомагає розслабитися і просто відпочити. Якщо ми будемо вчитися відчувати кожну мить, момент нашого життя, емоції відчувати, почуття, так, то звичайно, що ми будемо більш, напевно, щасливішими, більш наповненими і більш живими. Марина Пільтя, Олександр Олексієнко, новини СТС. Команда Ю-14 загальноосвітньої школи номер 1 міста Кролевець представляла футбол Сумщини на всеукраїнському фіналі турніру «Шкіряний м'яч» у Новій Каховці. Вихованці Петра Пустовойта, вигравши 3 матчі із загальним рахунком 9-0 та посівши перше місце у групі Б, вийшли у фінал. Хлопці зберегли ворота сухими і у фінальному поєдинку проти господарів поля Новокаховського НВК номер 2. А в серії післяматчевих пенальті голкіпер кролевецької команди взяв 2 удари суперника, що допомогло нашим юним землякам перемогти з рахунком 5-4 та отримати завойований кубок. Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Попереду багато цікавого. Залишайтеся на СТС.